Студенти мистецького фахового коледжу імені Соломії Коршельницької виступили для пенсіонерів до Дня захисників і захисниць України. Концерт розпочали із твору «Україну, молюся за тебе». Три пісні на бандурі виконала студентка третього курсу відділу народних інструментів Сніжана Яцьків. Сьогодні ми приїхали в цей пансіонат з концертом, щоб трохи розважити цих людей, підтримати. Музика дуже позитивно впливає на людей, вона розгружає і також вона несе в собі релігійні цінності, бо ми там оспівували Бога, наприклад, перемогу у війні. Оркестром диригував Михайло Дмитришин. За його словами, участь в оркестрі взяло 40 студентів. Ми також практикуємо вірші наших студентів. У нас майже пів відділу діти пишуть свої вірші, і ми їх використовуємо на воєнну тематику, і на концертах ми їх використовуємо. Ну і останній твір ми грали «Паладіо». Ніна Чуланова – переселенка із Бахмута. Півроку жінка проживає в пансіонаті. Мені все подобалось. Нема нічого такого. Я за перший раз за своє життя отакий концерт почула. Мені 83 роки, я тільки-тільки його почула такий. І такі красиві молоді люди, хлопчики, дівчатка, як ви гарно співаєте. Наталія Бончук, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопільщина.